Пані Валентина мешкає у приватному будинку на вулиці Лінника. Через зливу напередодні дім затопило, ще й світло вимкнули. Скаржиться, спати тепер взагалі нема де, бо ліжко усе мокре, як і усі інші меблі. Сразу піднялись ґрунтові води, тому що в воді вже нікуди виходити. А потім вже десь після 12 дощ то пройшов, і вона пішла прямо з двора через вхідну дверь і прямо в дім. У нас сама нижня вулиця, і вся вода з міста. От іменно йде сюди, к нам вниз. Затоплений город та подвір'я. У такій ситуації пані Тамара опиняється вже не вперше. Жінка згадує, вчорашня негода її дуже злякала. Внезапно почалася лавина дождя сильна. І буквально через полчаса, це було 12 часов ночі, почався дощ. Я навіть час. І потім почала вода поступати в дім. Спочатку грім, потім злива та навіть град. Блискавки чи не кожні 10 секунд. Маріупольці масово ділилися враженнями від нетипової для червня погоди у соцмережах. Як результат – відключення світла, затоплення приватних будинків та квартир. Крім цього, повалені дерева та обірвані комунікації. Усю ніч аварійно-рятувальна служба ліквідувала наслідки стихії. Очищала потоки води, які заходили в тюбін, ход веток деревьев, которые потоки воды ломали и заходили туда, чтобы не затампонировался тюбинг и не было затопления площади. И мы с этой задачей справились. А сейчас оказываем помощь жителям гавани Слободки, откачиваем воду с подворьев. Работы тривают и досі. Благодаря прогнозу Мурманского гидромедцентра мы понимали и знали, что к нам приближается подобная ситуация. Накануне данной ситуации мы провели с вами совместное заседание штаба, определили действия, которые мы будем делать, и места, где необходимо наше воздействие для того, чтобы уйти от таких последствий, как было у нас 7 и 8 июня. Метеорологи ж зауважують, негода триватиме до 20 червня, але одразу потепління очікувати не варто. До конца недели мы будем под влиянием циклона, который находится сегодня над Азовским морем, и будет смещаться через Крым на юг Черного моря. Потепление будет так, до 27, может 28 днем, ночью до 20. Нагадаємо, містяни, які постраждали від зливи, можуть отримати допомогу від муніципалітету. Для цього необхідно звернутися до районної адміністрації. Карина Телепіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».